плакати ті, хто яке місто. Я бачила тут дуже довгий час, я ото стояла от таку табличку. І інші міста, Талуш, та тут багато, повно, вся Україна на Майдані! Вся Україна! Вся Україна! Є. Да ти що? Да ти що? Погоджуюсь, якщо у вас немає, якщо не конкурентно спроможний товар, якщо ви посуваєте щось таке, що не користується попитом, то очевидно, що у вас немає місця в Європейському Союзі. Я дякую ринку, Богу за таку чи погоду. В азійських ринках. Чесно, немає того снігу, але питання не в тому, не конкурентно спроможності товарів. Питання в тому, що підприємці, які б мали бути більш креативними, мали б розуміти, що є певні правила конкуренції, що є необхідність шукати якісь нові інноваційні підходи. Але таке потепління, щоб барикади не попливли, правда? І зараз починають усвідомлювати необхідність створення інституцій, які відстоювали їх інтерес перед владою. Необхідно вступати у відносини з такими асоціаціями в Європейському Союзі, знаходити горизонтальні зв'язки і спільно сьогодні боротися. Доводиться на пальцях пояснювати. А люди собі зроблять в такий час, як хочуть. Але коли обнімаються люди і говорять один одному, так ти що? Так, є в нас гості. Давайте, у нас глючить інтернет. Я, наскільки розумію, на його намагаються постійно покласти. Ми його підтримуємо, але час від часу буває достатньо складно. Орозер Євчак зі Львова, привітайте! Під ранок особливо, десь о 5-6 годині у нас великі проблеми з інтернетом. Християнська Україна! Ви знаєте, чому так на дворі тепло? Господь побачив тепло в наших серцях, Він побачив любов, якою наповнені ми. І ця любов зігріває. Зігріває це повітря, зігріває цю атмосферу. І Бог, котрий є любов'ю, сьогодні зігріває також наші серця. Сьогодні ми від імені об'єднання католицьких спільнот і Львівської християнської спільноти благословення. Знаєте, коли ми прийшли сюди, підтримати наші спільні бажання до справедливості. Ви знаєте, брати і сестри, ми сьогодні відстоюємо не тільки наші громадянські права. Ми відстоюємо фундаментальні християнські цінності. І знаєте, кожен християнин знає, що мовчати на гріх є гріх. І саме тому ця правда об'єднує всіх християн сьогодні. Коли ми бачимо, яке беззаконня твориться в країні, ніякий християнин не може мовчати на це. І також ми є на цій сцені, щоб не мовчати на гріх, а сказати правду. Знаєте, дорогі мої, сьогодні в країні для нас, на жаль, стало нормою різні хабарі, несправедливість, насильство. Стало нормою, що суди засуджують невинних, б'ють невинних. Стало нормою аборти і різні тяжкі речі. І знаєте, сьогодні ми хочемо змінити нашу країну. Я вірю, що кожен з нас має мрію в своєму серці, що ця країна стане новою, стане доброю, набагато кращою, ніж ми знали її раніше. І це є дуже добре прагнення. Але є одна річ, ми маємо починати з себе. Я дуже радий, що ми, зібравшись тут, вже почали. Ми почали цей процес. Ми почали цей процес переміни. І дуже важливо, щоб сьогодні ми також усвідомили, що маємо стати на коліна перед Богом і сказати: Господь, ми каємося перед Тобою за всі гріхи, які зробили. Кожен з нас знає, які ми гріхи вчинили. Маємо сказати: Господи, пробач нам. Ми готові бути іншими. Ми готові будувати нову країну. Ми готові жити за твоїми заповідями. Я запрошую до того, щоб ми зараз почули, послухали цю пісню про нову мрію. Я хочу, щоб зараз кожен з нас побачив цю мрію нової країни перед собою. Щоб ми заповнили цією ідеєю нової країни, яка буде приносити всім радість. Цей священник говорить нашими словами спільнобачення. Слава Ісусу Христу, Майдан! Тому в мене змінилося ставлення до священників. Хочу, щоб ми зараз разом співали цю пісню. В принципі, є дуже легкий. Моя мрія – бачу нову Україну. Моя мрія – це мій стимул для бігу. Зараз було заспіваю, да, потім ми друзі, я не п'ю горілку.
інколи буває, ну, дуже рідко. Україну моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Чуєте, про що співають? Це мій стимул для бігу. Попробуємо ще раз. Павло каже, моя мрія, ви кажете, бачу нову Україну. Моя мрія. Моя мрія. Це мій стимул для бігу. Супер. Моя... Музику. Життя намагається поставити на коліна тих, хто міцно стоїть на ногах. Воно начіпає тих, хто стоїть на колінах, адже вони і так відмовились від боротьби. Моя мрія, зараз вами всі разом співаємо. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія. Одна колона львів'ян приїхала. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, не один із нашу землю ворог ділив. Майже пісні спільне бачення. Пройшли період першої і другої світової війни. Голодоморе, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на татарі нападали, козаки боролися за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, правда, її не цурайся. За своє майбутнє по правді змагайся. Не для того воював, ідусь ветеран, щоб ти сьогодні сам наркоман. Сьогодні історії пишемо ми, отже достойно своє життя проживи. Кожен з нас хоче щось на краще змінити, адже всі ми є, бо ж діти. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для віру, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул. О, імбірний чай було б дуже добре. Шановні друзі, це дискус, який є зараз на Майдані, це слова про майбутнє, про Україну. Те, що ми ще півроку, ще з травня місяця спільне бачення піднімали на своїх дискусійних клубах. Це мої та інших наших братимів публічні дискусії. Це те, що ми вимріяли, виговорили до хріпоти, до драки. На клубі чуювальників, на клубі майбутнього. Зараз це думки і ноосфера Майдану. Дякую вам. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу. Ви знаєте, де твориться нова Україна? Мрія, де вона виникає? Нову Україну, моя мрія. В містах, в громадах, в трудових колективах, в креативному класі, в студентських аудиторіях. Говориться вами, глядачі спільнобачення. Тими 1224-225 глядача, які зараз нас дивиться о 5:35 ранку. Чи мрієте ви разом? Дякую вам. Мріємо про нову Україну. Алілуя. Знаєте, брати і сестри, коли ми боремось за добро, за справедливість, ми маємо найкращого союзника в світі. Це сам Господь Бог.
бо він є правдою, і він завжди є на стороні тих, хто є за правду. І знаєте, Боже слово каже, коли Бог за нас, концерт Руслана ще на мові. Якщо Бог за нас, давайте поговорим на русском. Не вопрос. Я хочу закликати, я готов вести на русском языке, если это будет выгодно вам. Если это будет вам более понятно. Но у нас большинство наших глядачів є україномовні. А крім того, вони хотіли б чути саме українську мову. Щоб розуміли, у нас приблизно 50 на 50 серед активістів спільнобачення люди, які є російськомовні, є україномовні. Майже всі ми є білінгвами, тобто вільно говоримо російською, що русські, що українські, нет різниці, ми спокійно переходимо з язика на язик. Є люди, які говорять на 3-4 язиках, також свободно переходя між ними. У нас была недавно Аня, которая говорит на 6 языках, 3 из которых свободные языки, английский, французский, немецкий. Поэтому не в языке дело, а в сознании. Вийшли вояки з окопів і обняли один одного. І після цього війна припинилася. Раніше, в 16 столітті, коли Османська імперія воювала з християнським світом, він знову молився. І Сулейман Пишний каже, я не боюся їхньої зброї, я не боюся їхніх армій, я боюся їхньої молитви. І тоді християнський світ переміг, і багато віків, і християн було звільнено. Многие по-доброму завидуют. Я знаю, что многие друзья, которые живут в Москве, говорят о том, что Майдан делает для них большую, дает им большую помощь, потому что после Болотной у них была безнадега. Они считали, что они проиграли битву, и это сизифов труд. Я запрошую, щоб ми подивилися на двигать демократические ценности Российской Федерации. Однако, когда они видят Майдан, тут атмосферу, кто происходит здесь, когда люди окунаются при помощи, в том числе и нашего, нашей трансляции, в дискурс, в идеи, в дух Майдана, они насыщаются энергией для будущей борьбы и будущих побед даже в России. Я дивлюся скайп, тут написано, чому ми не показуємо інший Майдан. Завтрашнього дня ми там ставимо камери, куди знімати інший Майдан. Так званий антимайдан або Майдан підтримку курсу президента. І будемо намагатися показувати те, що там відбувається. Правдиво показувати, не підміняти поняття, не вести агітацію, а показувати те, що там.
Скажіть, будь ласка, хто його зараз транслює, цей антимайдан? Наскільки я знаю, там лише включення відбуваються. А такої постійної трансляції з антимайдану я не бачу. Стосовно планетарного масштабу. Ви знаєте, я давно став прихильником того, що ми всі елемент чогось більшого космосу. На рівні планети, на рівні космічних енергій. Як тільки ми робимо щось не так зі своєю планетою, не заточує середовище, ми вбиваємо своє майбутнє. І це і основне. Мене запитують, коли дефолт. Ви знаєте, я не думаю, що в Україні буде дефолт, оскільки є достатнього запасу. Але якщо вони не знайдуть коштів для того, щоб покрити платіжний дефіцит, якщо не знайдуть кредиту, або раптом Путін не дасть цих грошей, то дефолт може стати реальністю. Але за нашою інформацією, Путін обіцяє 5 мільярдів. І цього вистачить, щоб втриматись на плаву, але, звичайно, не для того, щоб зробити якісь, забезпечити повне фінансування соціальних інститутів президента. Так, хлопці, пише одного, повернись. Тебе що пише? Не ненависть, в тебе пише гнів, не чистота. А в тебе що пише? Гордість. Там пише наркотики, тут пише алкоголь, а там пише що? Заздрість. То ми то все знищуємо. Хлопці, дякуємо. Дякуємо! Дівчині теж. Ви знаєте, в цьому цій дівчині ми бачимо нашу Україну, яку мучать різні важкі моменти, важкі гріхи. Але коли Христос приходить, коли наша Україна приймає Христа в своє серце, тоді вона стає вільною. Нашу дівчину так вже мордують так довгий час, що вона вже м'язи має, така накачана. Має вже біцепси вже. Ви знаєте, про екомайдан. Я хочу запитати вас, чи хочемо ми сьогодні бачу, запросити Христа до нас? Люди світу боролися. То я запрошую, щоб ми такою короткою молитвою всі разом помолилися, сказали Богу, на що ми його потребуємо. Давайте. Це дорогий Ісусе. Форуми. Збирають громадськість. Я дякую, що ти любиш нас під час самітів по Кіотському протоколу, по викидах в атмосферу вуглецю. Я дякую, що ти прийшов, бачу, щоб звільнити нас від гріха. Люди, яких ніякі відношення, цей вуглець чи озоновий шар, ми потребуємо тебе сьогодні. Кліматичні зміни вони ніяк не відчувають на собі. Потребуємо, щоб ти вони боролися за права невеликого острівної держави і зробив Мальдіви, нашу Україну, де за рік по пів острова йде під воду, який через 15 років поступив на своє існування, щоб піде поглинути океаном. Ми вони боролися за Господом селян з Болівії чи з Перу, ми потребуємо твоєї допомоги, які в результаті кліматичних змін і дякуємо, що ти є втрачали засоби для життя.
і вимушені були мігрувати. Давайте ми ще заспіваємо зараз одну пісню і завершимо. Оце планетарна самоорганізація в землі. А мені записку гарно передали. Мене звати Дмитро Пірко. Я з Дніпра. На Майдані з 23-го. Ого, з 23 листопада. З невеличкими перервами. Сьогодні мені 45, і моя дружиненька вдома дуже хвилюється за нас усіх. Передай їй. Люба, не бійся. Все, я прочитала. Не хвилюйся. За чоловіка все буде добре. Він на Майдані з нами. Вітаємо! Вітаємо! Це ювілей 45 років. Вітаємо! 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 Він не жорстокий, номер 482. Зараз просто такий. Одна дівчина, яка пішла, мені запропонувала, каже: Руслана, не кажіть, не мерзнемо, кажіть, гріємося, щоб було навіть в таких нюансах, розумієте? Щоб були слова, що ми не мерзнемо, а ми зігріваємося, правильно? Приймається на Майдані? Добре. Так. Об'явіть, хай люди бережно відносяться до хліба. Добре, об'явила. Руслана, в тебе болить горло. Можна тобі подарувати холс? Можна. Мені подобається наш такий хороший настрій, спокійний. Прошу сказати на всю Україну, що Вінниця та село погоріло на Майдані. Сказала. Молодці. Вінниця та село погоріли на Майдані. Ми ось за так. Вільну Україну. І попрошу також журналістів запитати наших політиків, скільки вони порушили статтю. Знаєте, коли ми раніше запитали про дефолт, я казав, не дождетесь. А зараз скажу, це що, лише тих, що я зумів якщо зуміти. Виграємо, не буде. Якщо програємо... Все, Вінниця з нами. Можливо. Готові? Інформація з полів. В Києві майже спокійно. Є випадки невеличкі. Пишуть про те, що в районі Лебідської була якась зрозуміла активність, хтось побився з кимось. Варто перевірити. Коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру в світле майбуття. Через свого сина, всемогутній батько, під ранок стає холодніше. Дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня. Але якщо його знімати, те, що намалюють лазером, воно не дуже виходить. Ісусу слава. Ти можна навести, але вона не покаже нормально. Співає вільна Україна.